П'ятнадцята година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», п'ятниця, 8 грудня. Я Софія Бляєва. Вітаю вас. Рекордно швидко. За 24 дні до Нового року Верховна Рада ухвалила проект держбюджету на наступний рік. Депутати працювали напередодні майже до опівночі. Зрештою, за головний фінансовий документ країни проголосували 273 нардепи. В уряді документ назвали бюджетом зростання. Прогнозують збільшення доходів на рівні 3%. Інфляція, каже, впаде з 11 до 9%. Витрати на армію сягнуть 5% ВВП. На модернізацію та утримання української армії витратять понад 165 мільярдів гривень. Наступного року планують побудувати понад 4 тисячі квадратних метрів нових доріг. На це закладено майже 47 мільярдів гривень. Через мікроінсульт, який позавчора переніс Асан Чапух, у нього паралізувало ліву сторону тіла. Про це АТР повідомив його адвокат Айдер Азаматов. Захисник розповів, напередодні бачився з підзахисним. Асану Чапуху вкрай погано. Він погано говорить, ледь рухається. Керівництво СІЗО, незважаючи на письмові прохання затриманого, ніяких заходів до сих пір не прийняло. Тільки сьогодні, коли адвокат надав письмову заяву про стан здоров'я Асана Чапуха, голова установи пообіцяв організувати медичну допомогу. Его просто выволокли ко мне, там ему помогал его сокамерник, а левая часть у него не работала, ходить он сам не может, он может присесть, но встать сам тоже не может, то есть я ему помогал выйти из кабинета. Он говорит, но ему тяжело говорить, левая часть, он говорит, он не может ее контролировать. Визуально я считаю, что это микроинсульт, и он сам сказал, что это микроинсульт. У Сімферополі 23 листопада силовики під час так званої спецоперації затримали Кезіма Аметова, Асана Чапуха, Руслана Трубача і Бекіра Дегерменджі. ФСБ звинувачує їх у вимаганні в особливо великому розмірі. Всім затриманим обрали запобіжний захід утримання в СІЗО до 15 січня 2018 року. Всі затримані відкидають звинувачення окупантів. Один з активістів, а саме Асан Чапух, на знак протесту з 6 грудня розпочав голодування. Фігурантам сімферопольської справи Хізбут Тахрір переобирають міру запобіжного заходу. До будівлі так званого Верховного суду, аби підтримати підозрюваних, прийшли кілька десятків кримчан. Докладніше далі. Люди хотіли побачити рідних, утім їх не пустили навіть до будівлі так званого Верховного суду. 5 дітей. Дети соскучились по отцу. Приезжаешь на суды, детей не пускают. Уже даже и родственников самых близких не пускают. 4 детей дома. Бабушка на иждивении. Он присматривал за бабушкой. Ей 90 лет. Незаконно обвиняют. Безпреділ. При цьому люди, що прямували на інші засідання, заходили без будь-яких перепон. На таку вибірковість кримські татари склали скарги. Ми зайти не змогли. Об'яснили це тим, що закрите засідання. Вот сейчас мы пишем жалоби, що нас не пропустили. О 10-й за Кримом у суді почали слухати справи щодо міри запобіжного заходу Айдеру Саладінову і Узаїру Абдулаєву. Дружина Узаїра зайшла до будівлі суду, щоб зв'язатися з адвокатом. Утім, на неї склали адміністративний протокол. Мне нужно было туда попасть, в канцелярию, для того, чтобы узнать, кто судья, кто адвокат, потому что наш адвокат по соглашению не мог сегодня прийти. В зал суда я не пыталась зайти, даже в коридор я не прошла. Я подчинилась их требованию, да, я спустилась, но в итоге они все равно составили протокол о неподчинении. Під судом чергують кримські татари. Справу проти своїх рідних та друзів вони вважають повністю сфабрикованою. То, в чому їх обвиняють, це повний абсурд. І я от сьогодні прийшов підтримати, виразити свій протест
государству, которые незаконно удерживают их. Так звану сімферопольську п'ятірку затримали торік, 12 жовтня. Їх звинувачують в участі в забороненій в Росії організації Хізбут Тахрір. Раяна Алієва, Заман, АТР. Фігурантові у так званій справі українських диверсантів Андрію Захтею дозволили побачитися з дружиною в СІЗО. У коментарі телеканалу АТР Оксана Захтей розповіла, що її чоловіка утримують у напівпідвальному приміщенні. Там сиро, у нього погіршився стан здоров'я. Жінка скаржиться, не всі медикаменти можна передати. 7 серпня торік ФСБ затримала групу так званих українських диверсантів, які нібито готували теракти на півострові. Условия никакие, но питание тоже, у него гастрит, язва. Понятно, что с этим уже как бы здоровье пошатнулось. У него гайморит, там сыро, конечно, что вот у него обострение. Спина после побоя вот этих, как задержали. Руки у него, да, ребра у него там что-то срослись не так, его все болит. Руки, ноги затекают, конечно. Ну так, тут медикаменты передать сложно. Фрі Балух. У Києві люди вийшли на підтримку кримського фермера Володимира Балуха, засудженого окупантами на півострові. Сьогодні рівно рік, як чоловік знаходиться у неволі в Криму. Активісти вивісили банер з його світлиною на мості над вулицею Героїв Небесної Сотні. Вони закликали небайдужих взяти участь у флешмобі і зробити світлину на фоні банера та розмістити її у мережі. Місце обрали не випадково, саме за адресну табличку з такою з назвою вулиці Героїв Небесної Сотні і прапора України на будинку у Криму почались переслідування Володимира Балуха. Ми чекаємо, що нарешті за ці 4 роки окупації та війни з'явиться конкретна посада, з'явиться конкретний координаційний орган, який буде вирішувати питання звільнення наших політв'язнів, звільнення людей, які у полоні, які є заручниками Кремля, які будуть спілкуватися з родичами, активістами і координувати дії всіх наших державних органів. І нарешті Про українського активіста Володимира Балуха ФСБ затримала у Криму торік у грудні. Йому присудили 3 роки і 7 місяців позбавлення волі за буцімто знайдені в його будинку патрони і тротилові шашки. Тиждень тому підконтрольний Кремлю суд у Криму випустив Володимира Балуха із СІЗО під домашній арешт на 2 місяці. При цьому одягнули електронний браслет, який обмежує його пересування. Крім того, позавчора окупанти висунули йому нові звинувачення – дезорганізація роботи СІЗО. Боротьба за виживання корінного народу Криму. Фільм з такою назвою презентували у Києві. Подивитися кіно в Кримський будинок прийшли представники кримсько-татарської громадськості. У фільмі висвітлюється історія кримських татар з часів Кримського ханства до сучасності. Особливий акцент на події 2014 року. Фільм англомовний. Творці стрічки кажуть, зробили так, щоб поширювати його за кордоном і донести до якомога більшої кількості людей інформацію про боротьбу кримсько-татарського народу за свою свободу. 2 основных части. Это история и трагедия крымско-татарского народа, и вторая часть – это борьба, ненасильственная борьба, что крымские татары не просто народ, подвергшийся, у которого трагическая судьба, а это народ, который борется за свои права и свободу. Документальний фільм «Мустафа» про лідера кримських татар Мустафу Джемілєва зняли з показу у Москві. Фільм мали показати у кінотеатрі «Жовтень» в рамках фестивалю документального кіно «Арт-Док-Фест». Але кінострічку без пояснення причин зняли з показу. Фільм «Мустафа» розповідає про історію боротьби Мустафи Джемілєва за повернення до Криму, від судових переслідувань до ув'язнення в таборах СРСР. Зняв фільм кримсько-татарський режисер Ахмед Саріхаліл. Адміністрація кінотеатру, що зняла фільм з показу, ситуацію не коментує. Фильм был снят по телефонному звонку. Это не вина организаторов, а это вина тех властей, которые сейчас находятся в Москве, в России. Это было точечное давление на кинотеатр.
крымско-татарский фильм, да, про лидера Мустафу Джемилева. Власть напугала. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман» менш ніж за годину. Будьте з АТR.